Дякую Артуру Юліановичу за те, що він лише однією фразою «Це потрібно було вже навчора» навчив нас роботу виконувати вчасно. Дякую Ірині Дем'янівні за те, що змінили моє життя на краще, лише одного разу сказавши «Вступай до нашого інституту, чай та бутерброди бувають на кожній виховній годині». Вікторія Григорівна, важко висловити, як багато роботи ви робите для студентського самоврядування та студентів загалом. Ви серце та душа студентів. Дякуємо, що ви у нас є. Ірина Миколаївна, кажуть, що незамінних людей не існує. Ті, хто так каже, просто не знайомі з вами. Адже більше ніхто не зможе вести всі предмети своєї кафедри. Шановна Тетяна Степанівна, дякуємо вам за те, що сварите нас за невчасно підписані додаткові угоди та нескладені іспити. Ви нам, як друга матір, після прочуханки якої ми почуваємося як вдома. Завжди приємно рости і розвиватися в тому середовищі, в якому знаєш, що про тебе дбають. За вашу підтримку, турботу і прагнення, аби ми були найкращі в усьому, дякуємо вам, Наталія Леонідівна. Марія Валерівна, дякуємо, що ви піклуєтесь про наших студентів та робите так, щоб накази на переведення на бюджет робилися вчасно, а накази на відчислення робилися дуже довго. Шановний Владислав Олександрович, ви гарний зразок не лише у науці, а в соціальних мережах, особливо у Фейсбуці. Ми щиро вітаємо завкафа дизайну і нестримно чекаємо з вами онлайну, а ще краще – офлайну. Дякуємо Тетяні Андріївні за те, що вона на власному прикладі доводить, що студентство може бути веселим та активним навіть протягом усього життя. Володимир Вікторович, я дуже вдячна вам за те, що по закінченні інституту я зможу працювати не лише економічним кібернетиком, але й режисером і акторкою. Шановні Людмила Петрівна та Катерина Анатоліївна, завдяки вам присутність на парах у моду завжди 100%, а практика здана вчасно. Дякуємо вам. Слова вдячності чудовому викладачу Оксані Вікторовій – це ентузіазм, терпіння, мудрість і духовність. Ваша ніжність та тендітність не заважає вам бути сильною та авторитетною. Дякуємо вам, Вікторія Станіславівна. Безмежні простори знань переймаємо від Світлани Ярославівни. Дякуємо за неймовірну ніжність. Креативність і стиль Олександра Володимировича – важливий приклад для нас, айтішників. Вітаємо вас і дякуємо за гарний приклад. Дякую Олесі Олександрівні за цінні знання, які стали основою для нашого успішного подальшого життя. Лише приємних бумерангів вам. Вважаю, що наука – це для якихось зануд, які сидять в своїх кабінетах 24/7 з плотно закритими шторами і пишучи свої нудні дисертації. Але завдяки таким людям, як Ратушняк Тетяна Володимирівна, всі студенти розуміють, що наука може бути веселою та доступною. Дякуємо вам за це. Любина наша Ірина Степанівна, величезне спасибі за вашу працю, за те, що витрачаєте на нас безліч своїх сил, свою любов і терпіння. Без вас ми не уявляємо свій шлях в університеті. Іван Григорович, дякую вам за те, що налагоджуєте роботу АСУ та МУДУ без перебою, а за перебої окреме велике спасибі. Дорога Аліна Леонідівна, нехай вчительські будні дарують вам силу селену приємних миттєвостей, а всі труднощі розчиняються в веселому вихорі ентузіазму та цілющого оптимізму. Все строго і по нормах, вчить виконувати нас, Ірина Володимирівна. Висока планка, високий результат. Дякуємо. Ірина Сергіївна та Світлана Миколаївна, дякуємо за це викладання, оцінне матеріали. На ваших лекціях навіть спати не хочеться. Математика – це складно, проте без неї нам ніяк. Велике дякую Григорію Василю за те, що ми з легкістю можемо використовувати алгоритми та диференціали в повсякденному житті. Вчитися, вчитися, вчитися. Як каже відома Оксана Вікторівна, ми стараємося і будемо старатися. Дякуємо. Ваша повага та відвага надихає та цілеспрямовує. Зі святом вас, Євгене Петровичу! Гарні манери, почуття гумору, інтелект та етикет переймаємо від вас. Дякуємо вам, Михайле Миколаєвичу! Олексій Сергійович, дякуємо вам за ваші прогнози для нас, майбутніх мільйонерів! Класно, коли викладач на одній хвилі з тобою. Дякуємо Тетяні Миколаївні за її щире спілкування та готовність допомогти. Ваша доброзичливість та енергійність завжди сповнює нас. Краса квітів для вас щоденно. Наталія Іванівна, дякуємо за доброту та щирість. І святом вас!
Справжня робототехніка оживає, і все одразу починає працювати, як тільки на горизонті з'являється він. Антон Анатолійович, дякую наставнику. Ваші шедеври настільки прекрасні, що глянці і видання мріють про них. З вами не пропаде Живана Володимирівна. Дякуємо. Олеже Петровичу, хоч не всі з вами ще добре знайомі, але уже зацікавлені, адже до нашого інституту приходять лише найкращі. Ваш досвід безцінний. Вітаємо вас, довгожителі, наш Олександре Михайловичу. Завдяки вам ви чомусь будете в потрібний час в потрібному місці. Хочу подякувати за наставництво Валерії. Вона як ніхто допомагала нам, підтримуючи, направляючи, коригуючи нас, першокурсників, у перші дні навчання. Checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clear.